У нас зараз буде дуже цікава розмова з Дар'ю Дорошкевич. Це експерт зі швидкої та корисної їжі. І сьогодні ми по полицях розкладемо усі моменти, як, по-перше, нам привчитися до корисної їжі і як привчити ваших дітей. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми раді вас вітати в нашій студії. Дякуємо, що ви завітали. Давайте взагалі розпочнемо з того, яка шкідлива їжа зараз найпопулярніша серед дітей. Ой, ну це, звичайно ж, так званий джанк-фуд. От ага. Те, що ми звикли бачити на кожному кроці, те, що можна дуже швидко поїсти, і, на жаль, воно абсолютно все не корисно. Так, а що туди входить? Ну, найчастіше там використовується такий метод приготування їжі, як фритюр. Ага. А це дуже велика кількість олії. А окрім того, сіль, шалена кількість солі, цукор, який ви не можете контролювати. І, як наслідок, одна з таких бід сьогоднішнього дня і серед дітей, і серед дорослих, це і ожиріння, і діабет, чого нікому не бажаю. Угу. А от для дітей є якась, наприклад, така програма чи підготовка, от як ви батькам пояснюєте і дітям, що оце шкідливо, а ось це корисно? Тобто їм же ж потрібно якось донести, просто сказати, що з'їж огірок, бо він корисний, це якби не спрацює. Ну так, звичайно. Програми такої цілісної, вона має проводитися в першу чергу державою, звичайно ж. Я використовую ті методи, які доступні мені. Я, наприклад, пояснюю це на прикладі кулінарних майстер-класів, які проводжу для дітей, для підлітків, на основі своїх кулінарних онлайн-курсів. І таким чином дуже м'яко, так знаєте, щоб не тиснути на дітей, показую їм, що овочі – це смачно, що їх легко готувати, і що вони самостійно можуть це зробити. Повірте, коли дитина готує сама навіть овочі, після цього в неї є інтерес перевірити, а що ж воно, як воно на смак. Ну, це ми потім, я думаю, пізніше розберемо поетапно. Зараз цікаво, взагалі, яка їжа от є найшкідливішою? Тобто, от з того, що не овочі, а от просто ви кажете, де дуже багато олії, де дуже багато якогось обсмаження. Що краще уникати в раціоні дитини? Ну, якщо ми говоримо про раціон дитини, то є взагалі всесвітні рекомендації. Є така тарілка харчування. Вона створена і для України, є рекомендації міністерства. Тобто все це зроблено. І якщо ви побачите цю тарілочку, то там приблизно 40% овочів і дитини, і дорослих. Ага. Це от 40% – це овочі. А решта – це крупи, м'ясо, олії. А тепер от хвилиночка, а в вашій тарілці є 40% овочів щодня. А краще 50. Тобто краще все збільшувати, так, кількість овочів? Звичайно, звичайно. Але уникати насичених жирів, уникати всіх процесів обсмаження, уникати, дивну таку річ скажу, тієї їжі, яку зробили за вас. Ага. Бо коли ви в магазині купуєте, наприклад, ковбасу, байдуже, яку байдуже, якої вартості, ви не знаєте, який відсоток там м'яса, так, який відсоток жиру, скільки солі, які приправи. Можливо, там є щось, на що у вас буде алергія. До прикладу, от є соя, яка зараз у кожній ковбасі. А от в моєї доньки алергія на сою. Так. Тобто виходить, що якщо вона не буде знати про це, то в неї буде алергічна реакція. От і все. І така ситуація дуже часто на сьогоднішній день. Угу. Тобто виходить так, що ти привчаєш зараз доньку не їсти ковбасу, але більш як корисно харчуватися. Я не привчаю її не їсти ковбасу, вона не знає з народження, що таке ковбаса. Ага. Ага. До речі, простіше. До речі, от на твій погляд, якщо, наприклад, дитина з самого народження, так, вона буде харчуватися тільки корисною їжею. Є сенс потім їй показувати, що от є, наприклад, ковбаса, сосиски і, ну, цукерки. Відбувається дуже цікава річ, якщо з дитинства дитина навчена до того, що, наприклад, от ковбасу вона не їсть, то коли вона куштує ковбасу, вона для неї засолона, загостра, засолодка, і дитині вона не подобається. Тобто, от в моїй сім'ї немає, в холодильнику моєму немає ковбаси. Це факт. І якщо навіть в гостях дитина моя, чи чи мій син старший, якому вже 16 років, чи моя молодша донька, вони бачать ковбасу, в них не виникає бажання її з'їсти. Вони вже її скуштували, але вони вже зрозуміли, що це ні, то не те, то занадто вже. І все, і отак вони живуть абсолютно щасливо. І навіть інколи можуть там подзвонити, особливо донька, бо син вже не дзвонить з таких питань, і говорить: мама, а можна я з'їм ще шматочок тортику? Так. Бо, наприклад, я
з'їла шматочок, він для мене засолодкий, але тут мене всі вмовляють. От всі говорять, ну з'їж ще, от з'їж ще. То я вже їй говорю, ну слухай, ну якщо вмовляють, ти їж. Так. Це один раз, це не проблема. Головне, щоб системно дитина харчувалася правильно, а системно, значить, вдома. І отут є один момент. Сьогодні також День батьків і Всесвітній день захисту дітей. Якщо ми кажемо про систему, то спочатку батьки повинні почати правильно харчуватися, так? Звичайно. І потім уже за прикладом діти. Інакше неможливо. Неможливо. Якщо в вашій тарілці немає овочів, як дитина буде розуміти, що їх потрібно їсти? Це нереально. Показувати в першу чергу треба своїм власним прикладом і починати з себе. Так. Тобто ми можемо казати про те, що якщо зараз діти харчуються некорисною їжею, то це тільки тому, що вони дивляться на своїх батьків, вони, в принципі, їм і дозволяють це робити, і самі її їдять. Це не можна сказати, що це тільки тому. Угу. Це і тому також. Угу. Бо є ще оточення, окрім батьків, так. А є ще така ситуація, що в нас чомусь вважається, от є бабусі, дідусі, друзі, які приходять, що, щоб зробити дитині приємно, треба що їй дати? Ну, щось там. Солоденьке. Ми ж коли навіть в гості приходимо, так ми часто думаємо, о, там дитина, я куплю цукерки. Mm-hmm. Є ж таке. Звісно. От, будь ласка, воно так само впливає. А можна купити замість цукерок ананас? Ага. Будь ласка. Так. Також, мені здається, чудово буде, якщо ви прийдете до дитини з ананасом чи ще з якимось фруктом. Ну, добре, не з овочем, але хоча б з фруктом. Mm-hmm. Ну, от мені ще цікаво, ми говорили про солоденьке. Знаєте, от, на моєму прикладі, там у моїх знайомих були дітки, яким не дозволяли їсти шоколадні цукерки, а потім вони спробували років у 7, і вони просто з таким от захватом, те, що ви кажете, да, ковбаса їм не подобається, але коли вони пробують щось смачніше, то потім їх не можна відірвати. Якось тут так правильно зробити, щоб і занадто не обмежувати, щоб вони розуміли, що це, ну, не досить корисно. Насправді дуже легко. Я розумію оцю тягу дитини до всього солоденького. Дійсно, вона така трошки, ну, я пробачаюся, але наркотична. А все надзвичайно просто. Давайте дітям шоколад. Просто нехай це буде чорний шоколад. Ага. І все. Потім для них молочний шоколад буде засолодким. Вони не будуть відчувати смаку саме шоколаду. От цукор будуть відчувати, а шоколад не будуть відчувати. І потім будуть у вас просити і говорити, а можна мені от все ж таки цукерочку з темного шоколаду? В нас сьогодні такий чудовий вибір. Є і шоколад, і 70%, і 80%. Я не говорю давати 99%, то за нами. Ну, то вже таке, знаєш, на любителя. Так, але є дуже смачні шоколадки, я як фанат шоколаду, чорного шоколаду. Є шоколад з апельсином, з полуницею, з вишною. З лимоном, непогано. З лимоном, а. Мені ще подобається з чорним перцем. О, в мене з лимоном. Ага. Клас. І діти мої люблять. Все. Привчила. Це чудово. Оце так. Тобто давайте, просто давайте трошки те, що менш некорисне. От просто треба баланс тримати. А в мене ще є запитання одразу. Якщо от ми кажемо про альтернативу, наприклад, овочі, ви там замінюєте, так? Ну, в багатьох там замість якихось шкідливих речей, ми беремо овочі, так? А якщо це цукерки, чим можна замінити їх? От в домашньому виготовленні можна щось таке зробити, що замінить, в принципі, цукерки? Ну, якщо категорично не хочемо такі шоколадні цукерки, по-перше, можна зробити цукерки самостійно. От, оце мені цікаво. Будь ласка, можна дуже легко, навіть без шоколаду можна зробити цукерки. Ну, ви ж бачите, зараз оцей тренд на все корисне. Ми заходимо в будь-яке кафе, а там в нас корисні цукерки, так? Вони там з горіхами, там без цукру там завжди написано. Повірте, зробити ці цукерки в домашніх умовах – це 5-10 хвилин часу. Ми, наприклад, з дітьми на одному з майстер-класів робили корисні цукерки з гречки. Ух ти! З гречки. Так, я не буду зараз розповідати, як там, прям ціла процедура, але там основний інгредієнт з гречки. Ніхто ніколи не повірить, що там гречка у складі. Ну, і так, там є секрети, нюанси, але тут, вже таке. Тут розумієш, що трішки, знаєш, такий розрив шаблону, тому що у мене гречка – це одна з найулюбленіших страв, ну, але я її звик їсти там з м'ясом, ну і вже там пішли по раціону. Як робити цукерки з гречки? От скажи мені, будь ласка, хоча б 2-3 кроки, тому що складно уявити, що, ну, там гречка. Так. От, ну, добре, я розкрию основний секрет. Так, справа в тому, що це не просто гречка. Не так. Та гречка, яку ти їси з м'ясом. От, так. Це гречка зелена, ага, не смажена, і вона ще й пророщена.
щоб дітям була максимум, щоб донести їм максимум користі. Тобто я беру гречку, я її пророщую, вона стає кориснішою, а потім використовую її в цукерках. Так, давайте від солодощів все ж таки ще повернемося до важливого моменту – це овочі. Так? На дитячій тарілці, в принципі, і на тарілці дорослої людини повинно бути 40-50% овочів. Як от розуміти, що овочі зараз корисні, на яких немає ні пестицидів, ні нітратів? От як ти розумієш, коли їх вибираєш? Сезонність – це найкраща річ, яка може бути. Ми живемо в чудовій країні, в якій багато сезонних овочів. Ну, зараз що в нас сезонний овоч? Чи, наприклад, полуниця. Полуниця – це фрукт, і вона, до речі, ще не сезон. Ягода, який фрукт. Значить, і вона ще, ну, до речі, не дуже ще й сезонна. Це у смаку відчувається, що сонця недостатньо, плюс цього року в нас холодна весна, і на смаку, звичайно, це відображається. Ну, насправді, що в нас зараз? Спаржа. Будь ласка, аспарагус, спаржа, так, вона ж, аспарагус – це найсезонніший овоч зараз, і от до приблизно 23-24 червня буде сезон першого овоча, весняного овоча, тому, будь ласка, спаржу можна їсти щодня, можна щодня, бо це надкорисно. Я розумію, що там досить висока вартість, все розумію. Ну, в мене, наприклад, я живу за містом, я вирощую спаржу сама. Ух ти! Тому мені, наприклад, просто от я вийшла з будинку, нарізала спаржі, приготувала, так, все чудово. Дивись, є важливий момент. Так. Давай тоді так, як корисно і смачно приготувати спаржу? Ой, та це взагалі елементарно. Можна на гриль, можна в сковорідку залити водою, можна на пару, так, вона готується 5-7 хвилин. А оливковим маслом можна? Будь ласка, оливковою олією потім поливаєш, а можна не тільки оливковою. Mm-hmm. А якщо взяти гарбузову олію, надзвичайно смачно. Трошки гарбузової, але гарної, якісної олії або олії розторопші. До цього також треба привчати дітей. Вона дуже схожа на соняшникову, але корисніша. Тож можна так трошки замінювати. Потім зверху, ти зрозумієш, чорного перчику. Так, все. Так, ви зійшлися. І трошки пармезану, і трошки пармезану, так. Все, і більш нічого не потрібно для того, щоб гарно почати день. А якщо до цього ще буде яйце пашот, або просто відва... Я вже зголодніла, навіщо ви це робите? Хочемо. Я розумію, я сьогодні не снідала ще, тож я така сама. Все, тоді за схемою працюємо. Далі, що в нас ще сезонне? Шпинат. Ну, слухай, шпинат. Але він не для всіх. Так. Ну, як це на любителя? Шпинат – це чудово. Я більше скажу, я нещодавно придумала десерт зі шпинату. Скоро його буду показувати. І це буде так, десерт зі шпинату. Зі шпинату можна приготувати що завгодно. Починаючи з італійських страв. Наприклад, можна і равіолі зробити, і лазанью можна зробити зі шпинатом. І це буде надзвичайно смачно, якщо правильно все зробити. Я роблю шпинатний соус бешамель. Шпинатний бешамель. А потім запікають з ним фрикадельки, тефтельки, і чудово, і всі тут їдять. Тут тепер є важливе питання. Я сьогодні буду за домогосподарок, за жінок, які люблять готувати. Шпинатний бешамель. Можеш не розкривати весь рецепт. Просто це дуже скажи, просто. 2-3 кроки, як взагалі бешамель шпинатний. 5-6-7 хвилин для цього потрібно. Так. Всього лише, я ж тільки швидкі страви готую, бо жінка, яка працює, веде блог і має сім'ю, в неї нема часу довго готувати. Все просто. Беремо кастрюльку, так, вершкове масло, так, приблизно 50 грамів вершкового масла, так, і 60 грамів борошна, трошки більше, ніж вершкового масла. Розтоп плюємо, трошки обсмажуємо туди гарячого молочка, вимішуємо, і в нас вже соус бішамель. Так. Туди мускатний горіх, чорний перець, а потім жменю шпинату. Прямо в готовому бешамелі ми варимо шпинат, а потім подрібнюємо блендером. Все. Тобто виходить просто, спочатку ми робимо сам бешамель, потім так, додаємо шпинат. Так, додаємо шпинат і подрібнюємо. Можна ще сирочку трошки додати улюбленого для того, щоб був ще він не тільки шпинатним бешамелем, а таким сирно-шпинатним бешамелем. Так. І от буде отака чудова страва. І з абсолютно будь-чим чудово підходить цей соус бешамель, бо можна і з куркою, і з м'ясом, і просто пасту заправити, і буде смачно. Слухай. Якщо чесно, зараз взагалі виключилася, я просто як записувала, знаєте, на диктофон всю цю інформацію. Так. А от мені цікаво, яка найулюбленіша страва у вас в родині, у чоловіка і у дітей? Є ось різниця? Чоловік їсть все. Я його розумію. Просто все,
без, він не перебирає, одразу скажу. Хоча він дуже любить, щоб зранку був омлет, обов'язково сиром, а у сезон ще й зі шпинатом, до речі. Ага. Це дуже любить. Син фанат італійської кухні, все, що стосується от Італії, то це вже його. Він дуже любить пасту, лазанью, пасту бонгезе. Дуже любить, коли я готую піцу. Ну, тобто тут нічого дивного. Діти, я думаю, всі це люблять. Це корисно. Ну, звичайно, якщо це особливо вдома приготовлено, коли ти знаєш якість м'яса, коли, наприклад, в той самий болоньєзе я додаю дуже багато овочів, там і цибулька, і морква, і селера, і чесничок, і дуже багато томатного соку, а якщо ще й в сезон, з домашніх якісних томатів, мені здається, що це чудово. Зараз почала думати, що любить донька, зрозуміла, що все, в принципі, вона так само вона любить. Вона як тато. Вона дуже-дуже любить насправді овочі, а... Вона завжди просить, а можна мені салатик? О, клас! Це. От салатик – це любов. А от мені ще цікаво, ви сказали, що ви сьогодні зранку не поснідали, але запорука корисної їжі, корисного раціону – це все ж таки ранковий сніданок. Абсолютно вірно, і я снідати дуже люблю, і це найулюбленіша страва взагалі за день, це завжди для мене сніданок. Ну, просто сьогодні в нас ранішній ефір, я мешкаю за містом, мені досить далеко їхати, і от саме тому я не встигла. Встигла випити каву і з'їсти малесеньку канапку з сиром. Все. Так. А от ранковий якийсь такий смачний, що можна напрадати таке ранкове смачне для наших глядачів, щоб приготувати на сніданок? Ну, я зараз готую те, що сказала, яйця пашот, але не в такому варіанті складному, як нам здається. Я просто беру силіконову формочку для приготування кексів. Бажано, щоб в цій формочці ви вже кекси випікали, щоб вона була змащена олією такою природньою. Потім туди розбиваю яйце, кладу на сковорідочку, ще поруч спаржу, заливаю водичкою, накрила кришечкою 5-6-7 хвилин, в залежності від потужності вашої плити. У вас яйця пашот, які легко дістати з формочки силіконової, вони так, такої форми, як кексик, виходять. Але, тим не менш, жовток всередині рідкий, спаржа у вас вже готова, а поки воно готується, я, наприклад, встигаю зробити вранішній салатик. І заправити якоюсь ще й корисною олією і присипати, наприклад, насінням коноплі. Оце також дуже корисно. Клас. Так, ну, слухай, Даш, давай тоді на завершення. От... В гості, да, приїдемо? Так, в гості. Поїдемо, поснідаємо усі разом. По-друге, допоможемо тобі готувати. А по-третє, на твій погляд, які продукти у кожній родині повинні бути от прям must-have, корисні? Ну, я б так не говорила, що що має бути обов'язково, бо все ж таки все дуже сильно залежить від сезону. Я не можу давати поради от по овочевому комплекту, бо базово, ну що це, цибуля, чесник, морква, бурячок. Спаржа. Так, сезон. Ну це... Це сезонне, і тому не дуже. Ну, наприклад, от те, що в мене завжди є сири. Бо для мене сири – це вихід з багатьох ситуацій. І, наприклад, особливо влітку, я не знаю, як в усіх родинах, в моїй родині м'ясо ми майже не їмо влітку, просто не хочеться. І хочеться, наприклад, навіть якщо це буде лазанья, то якась сирна лазанья. От щось таке, щоб було все ж таки. Тож, в мене завжди є сири і великий вибір. Наступне – морозилка. Ка моя завжди повна. Обов'язково. Літо – це чудовий сезон, коли ми можемо все поїсти свіжим, але воно недовге. І тому ягоди у великому виборі, шпинат так само я заморожую на зиму, бо домашній шпинат заморожений, повірте, набагато смачніше, ніж той, що купується. Тим паче зробити це елементарно, я про це завжди розказую. Обов'язково спасають заморожені овочі. Я навіть роблю таку річ влітку. Я роблю приблизно от в серпні місяці, я роблю мексиканську суміш. Ну, всі ми бачимо мексиканську суміш в магазині. А я роблю її самостійно зі своїх овочів або з органічних овочів, так, щоб я точно знала, що ці овочі якісні, корисні, сезонні. І я роблю мікс на смак нашої родини. Тобто, наприклад, в мене обов'язково має бути там морква, кабачок, багато квасольки, бо ми її дуже любимо. До речі, про квасольку сказала. Так. Обов'язково вдома мають бути бобові. Ух ти. Бо бобові треба їсти хоча б двічі на тиждень.
Я знаю, що це майже ніхто не робить. Тим не менше, це надзвичайно корисно, якщо ви хочете жити довго, мати гарні судини. Будь ласка, думайте про це заздалегідь, і бобові обов'язково. Тож, вибір бобових може бути, але хоча б сочевиця, горох, те, що доступне, сочевиця легко готується, 20 хвилин, і у вас сочевичний супчик якийсь готовий. Тобто, це дуже просто. Тож, бобові обов'язково мають бути. Вибір олій. Так. Я б ще дуже радила таку вести практику в родину. От, наприклад, сьогодні ми заправляємо салати оливковою олією чи капусточку взимку, квашену капусточку. Завтра іншою олією, наприклад, олією фісташки, післязавтра гарбузовою. Потім розторопче, потім ляною. Тобто, от кожен день змінювати олію і таким чином насичувати природніми вітамінами свій організм. Слухай. Ну, ти знаєш, окрім того, що ми з тобою поговорили про корисне, то ще певною мірою і поснідали. Так. Тут уже, знаєш, від цього ми не відійдемо. Ми тобі дуже вдячні за корисні поради. Ну, серйозно, наче поїли. Що ви на мене дивитесь? Мені здається, зараз всі, хто нас дивляться, просто не встигали записуватись на цю інформацію, тому що об'єм інформації великий, і він обов'язково такий, що можна його ось сьогодні брати вже і використовувати. За це вам дякуємо. Шановні глядачі, дякуємо вам, що були з нами протягом цього дня. А якщо ви впустили якусь цікаву інформацію, ми завжди вас чекаємо на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не просто чекаємо, а ще й готуємо для вас набагато більше інформації кожного дня. Цікава, актуальна, іноді навіть гаряча тематика. Дзвіночок увімкнути обов'язково. We'll be right back.